В нашій студії Єгор Чернів, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Добрий вечір. Добрий вечір, пане. Добрий вечір. Українські бійці досягають поставлених цілей на Курщині. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час звернення. За його словами, сьогодні вже ухвалено закон про підтримку наших воїнів, які воюють на російському прикордонні. Почуємо далі. Була доповідь головкома Сирського. Фронт. Оборона на Покровському, Торецькому напрямках. Важка ситуація, але хлопці роблять все, щоб знищувати окупанта. Також головком доповів по оновленнях на Курському напрямку. Ми досягаємо визначених цілей. І пріоритет, як і раніше, це поповнення обмінного фонду для України. Україна не говорила про підготовку Курської операції, бо для світу це здавалося б нереальним. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський. Він твердить, що концепція так званих червоних ліній розсипалася, далі цитата, десь під суджею. Ще кілька місяців тому багато хто в світі, якби почув, що ми плануємо саме таку операцію, сказав би, що це нереально і що це перетин нібито найбільш червоних з усіх червоних ліній, які є в Росії. Саме тому, власне, ніхто і не чув про таку нашу підготовку. І тепер реальний успіх наших воїнів говорить саме за себе. Наші активні захисні дії по той бік кордону та нездатність Путіна уберегти його територію від таких наших захисних дій дуже красномовні. Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський якраз звертає увагу на те, і ми розуміємо, і зараз просто інтерпретація, можливо, навіть довільна з мого боку, але ми розуміємо контекст. Рішення бити дальнобійною зброєю Україна досі не має. Червоні лінії, про які довго вкладав цю думку Путін своєю пропагандистською машиною в голови наших партнерів, вони також, ну, по суті, от президент Зеленський вказує, що, ну, це велике, величезне запитання. Сьогодні Збройні сили України проводять операцію на території Російської Федерації з метою убезпечення наших вже територій, зокрема Сумщини і наших громадян, від застосування тих воєнних спроможностей, які готувалися. Що з цим всім тепер робити? Тепер треба це складати до купки і знову їхати, не знаю, до Сполучених Штатів, в Брюссель, куди, пане Ігоре? По-перше, ми маємо право на свій захист згідно з статутом ООН, так як ми вважаємо за потрібне. На нас напали. І ми можемо проводити операції хоч в Курській області, хоч в Білгородській, а хоч в Московській. Ми, в принципі, їх проводимо нашою власною далекобійною зброєю. І це наше право, і я думаю, що нашим партнерам нема що заперечити в реалізації такого права. Єдине, що ми, на жаль, поки що не можемо використовувати дійсно далекобійну зброю, і ми, як надійний партнер, який взяв на себе зобов'язання використовувати ту зброю виключно на території окупованій, ми своє зобов'язання виконуємо. Але знову ж таки, абсолютно правильно ви кажете, президент говорить про те, що ми вимушені були проводити такі операції задля того, щоб відтіснити від кордону ті самі збройні сили Російської Федерації, які завдавали удари по території Сумщини і взагалі по території України. Я сподіваюся, що зараз світ і наші партнери знову таки побачили, що немає ніяких червоних ліній. Це все уявні лінії, які Кремль хоче малювати в головах наших партнерів. І ви бачите, що як Кремль активізувався на сьогоднішній день для того, щоб максимально знизити підтримку України у наших партнерів. В тому числі, ви бачили, я думаю, що ті самі розслідування по Північному потоку, які зараз дуже сильно обговорюються в Німеччині, і певні політики, які дуже довго мовчали, тому що розуміли, що їхня позиція нікому не цікава щодо України і щодо підтримки Росії, зараз піднімають голови і говорять про те, що, а може, нам потрібно переглянути нашу допомогу Україні через те, що ось бачите, там Україна нібито підірвала ці потоки, хоча це й не є правдою. Тому ми продовжуємо нашу таку гібридну війну,
Але знову ж таки дуже важливо, що ми показали цією Курською операцією, що ніяких червоних ліній не існує, ніякої ескалації не сталося. І я думаю, що ми наблизилися ще на крок, щоб нам надали все ж таки той дозвіл бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. А насправді цікаво, на чому ще зауважив президент от під час своєї промови стосовно Курщини, така важлива цитата. Якби партнери зняли обмеження на використання далекобійної зброї, ми б і не потребували фізичного її необхідності заходити на територію тої самої Курської області. Тобто, але питання в іншому. Ну, вже це сталося. Результат є, він позитивний, є ті росіяни, які здаються в полон, обмінний фонд величезний, за словами нашого керівництва. Але, пане Ігоре, ви спілкуєтеся з міжнародними партнерами. Після того, як це відбулося, якими враженнями вони діляться? Чи є це, чи було це сюрпризом те, що зробили українська армія в Курській області? Які їхні очікування? Чи тепер кажуть, що все, тепер точно даємо зброю? Або якщо українці змогли це зробити так, можливо, вона й не потрібна? Ви знаєте, і в цьому абсолютно щиро і відверто нам говорять американські політики і конгресмени говорять про те, що американцям постійно потрібен джерело уваги, постійно потрібні якісь перемоги. І вони нам досить часто наводили, ось пам'ятаєте, коли там сталася Харківська операція чи Херсонська операція, ми підняли градус всередині суспільства, і суспільство само вимагало, ви бачите, там українці перемагають, давайте їм більше зброї. Зараз, в принципі, з Курською операцією відбулося фактично те саме. Ми знову потрапили на перші шпальти. На жаль, так, ми вже втратили увагу американців, американського суспільства, але зараз з Курською операцією ми знову на перших шпальтах. І я думаю, що це все ж таки ще одна цеглинка для того, щоб нам і надали більше зброї, і надали все ж таки дозвіл по бити далекобійною зброєю. Я коли там перебував, ось буквально два тижні тому в Сполучених Штатах, ще до Курської операції це було, і ми якраз таки просували основні два меседжі, два прохання. Пришвидшити ті пакети, які нам вже були проголосовані ще півроку тому, надати надання зброї. І все ж таки зняти оцю заборону використовувати далекобійну зброю. Ну і третє, я думаю, що тут, і тут я бачу деякі сигнали, це розширити номенклатуру цієї далекобійної зброї. І ми конкретно просили, я думаю, що про це вже говорять в публічному просторі, ракети для F-16, які називаються JASSM, вони, в принципі, по характеристиках дуже схожі до Таурусів, які так нам не надали поки що. І є більш далекобійними навіть, ніж ті Storm Shadow та Scalp, які ми маємо. Там є певні позитивні зрушення, я сподіваюся, що все ж таки ми скоро їх отримаємо. Зокрема, з приводу Великої Британії, в уряді Великої Британії заявили про те, що підтримували і будуть підтримувати Україну. Про це, зокрема, заявив речник прем'єр-міністра країни Кіра Стармера. І у відповіді на заяву, це відбулося Володимира Зеленського, про уповільнення допомоги Україні. Представник уряду, зокрема, наголосив, що Лондон має намір і надалі допомагати Києву у його боротьбі із російською агресією. Я нагадаю, що раніше Володимир Зеленський звернувся до партнерів і закликав до пришвидшення постачання зброї та снарядів. Адже для України зараз надзвичайно важлива вчасна логістика оголошених пакетів. Тут щодо постачання від наших партнерів потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо, у війні немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Знаєте, Борис Джонсон там теж пишуть колонки, дуже цікаві для Daily Mail. Поки анонси. Так, анонси він написав своїх колонок, і там прозвучало, що, дивіться, настав момент. І ви правильно сказали, пане Ігоре, що от коли Курська операція розпочалася, то увага знову прикута до України. І Борис Джонсон пропонує, дивіться, зараз якраз той самий момент, коли потрібно не те, що там нове щось дати, а виконати все, що ми наобіцяли до цього моменту. І чому згадується Велика Британія? Ну, зрозуміло, Storm Shadow, так? От цей момент. Велика Британія, до речі, вона, на вашу думку, вона як? Вона достатньо незалежна від думки, наприклад, там Берліна, Вашингтона? Це історія якась така окремих взаємовідносин у нас складається?
Два слова буквально про реакцію на Курську операцію. Мені дуже сподобалося, як два німецькі генерали обговорювали біля карти, як проводиться Курська операція. Це під час щось нагадувало YouTube якоїсь трансляції Bild, по-моєму, це було. Один з цих генералів, це, до речі, не згадаю зараз його прізвище, це відповідальний за все озброєння, яке надається Україні. Тобто він абсолютно в курсі, що відбувається, і якими силами і засобами це зробимо. І, до речі, тут потрібно віддати належне Німеччині, що вона сказала, що леопарди ваші, як хочете, так і використовуєте їх. Хочете в Курській області, хочете не в Курській області. Щодо Британії. Британія в багатьох моментах була першопроходцем, таким лідером надання нам певних видів озброєння. Вони першими сказали про челенджери, танки, які привідкрили, а Абрамси вже від американців відкрили все ж таки постачання нам танків. Ті самі далекобійні ракети Storm Shadow і так далі. Але все одно вони дивляться на позицію Сполучених Штатів. І дивляться на позицію Сполучених Штатів саме тому, що гарантом безпеки в НАТО і в Європі фактично є Сполучені Штати. І ми бачили вже багато разів, коли і Німеччина, і Британія йшли в форватері якихось рішень, які приймали Сполучені Штати. Я думаю, що поки ми не отримаємо рішення від Сполучених Штатів щодо надання дозволу бити по території Російської Федерації далекобійним озброєнням, Британія не дасть такого дозволу. Але після, я думаю, що всі підуть в форватері. Як це було, власне, із наданням нам дозволу бити просто по території Російської Федерації? Але якщо ми раніше казали про те, що потрібен дозвіл Сполучених Штатів країнам, яка має цю ж американську зброю, тобто вона може бути там роками у власності або вже викуплена там Німеччиною, іншими країнами, і якщо виробництво Сполучених Штатів і Штати мають дати дозвіл, його немає, тоді є заборона. Але якщо це виробництво окремих країн, все одно ми чекаємо затвердження Байдена, Конгресу і так далі, це ще працює? От дивіться. Тобто загальна історія залежить. Умовно кажучи, це неофіційна позиція. Це не означає, що Сполучені Штати мають там прислати ноту про те, що давайте дозвіл, можете давати дозвіл Україні використовувати Storm Shadow. Це негласна домовленість, яка існує саме тому, що всі ці країни Європейського Союзу та Британія не хочуть прямої якоїсь зіткнення, прямої відповіді від Росії. І, звісно, що вони хочуть бути прикриті Сполученими Штатами. Те саме відбувається, насправді, із Польщею, яка, в принципі, готова нам допомагати, мати єдиний простір ППО і перехоплювати ракети. Але вона каже, що давайте, щоб НАТО сказала «Окей». А НАТО – це Сполучені Штати сказати мають окей, сказати, що добре, тоді ми беремо на себе зобов'язання у разі ескалації вступити на стороні там Польщі. Угу. Ось в чому зараз питання. Зараз таке особисте спостереження. В Росії не пишуть, і там оці спікери типу Захарової, вони нічого не говорять. Я не чув там про якісь ракети американські чи британські. Проте, от ви зараз згадали поляків, дуже такі звучать, знову якісь погрози з приводу того, що якщо Польща раптом вирішить використовувати або збивати російські законні ракети в українському, так, отак от сформульовано в українському просторі, повітряному, то це все, це прямий конфлікт з НАТО. От погроза йде пряма зараз в Варшаві. Чому зосередився Кремль саме на повітряному просторі, а не на Курську все-таки? Уводять вони увагу від цього? Тому що простіше показувати власних медіа, що вони воюють з НАТО, а не з Україною, і програвати, умовно кажучи, НАТО, чи якось ставити себе на один шабель з НАТО, це, звісно, що якось піднімає себе в очах там росіян. Але разом з тим, ви бачите, що вони не НАТО погрожують конкретно, не Сполученим Штатам, а Польщі як члену НАТО. Тобто, умовно кажучи, вони давлять на я не можу сказати слабких партнерів, але точно слабших за Сполучені Штати. І саме таким чином, маніпулюючи, говорячи про те, що ось тільки там спробуйте це зробити, ми дамо відповідь по Варшаві. Не по Вашингтону, а по Варшаві.
І саме тому Варшава каже, що типу, я не хочу отримати відповідь від Російської Федерації, якщо нам дозволить Сполучені Штати, а значить візьме на себе обов'язок відповідати чи закривати Варшаву патріотами чи чимось іншим, тоді ми будемо у грі. І це тактика давня Російської Федерації давити на слабких партнерів отак от прямо один на один, скажімо. Ще продовження там відбулося. Лукашенко розказав про те, що існує вже розроблений план спільно з Російською Федерацією, як окупувати частину Польщі. План вторгнення, фактично. Це сказав практично вчора. Тобто він передає знову ці всі сигнали. Наступний об'єкт виявляється не Балтійські країни, це Варшава. Ну, так виходить. Це, знову ж таки, дуже, скажімо так, постійна, звичайна тактика росіян підвищувати ставки. Показувати, що якщо ви будете йти далі, ну ми тоді підемо на країни НАТО. Але спілкуючись з партнерами країн НАТО і питаючи їх, чи ви бачите реальну загрозу, вони говорять, що ця загроза там десь близько нуля або 1%, тому що ми розуміємо можливості на сьогоднішній день Російської Федерації. Вони не можуть себе захистити в Курській області, про який захват Польщі, як частини НАТО, вони можуть говорити. Це риторика просто для підняття ставок і знову прогріву власної аудиторії в тому числі. Як зараз російські інформаційні так звані спецслужби, да, й пропаганда діє в тих самих Штатах або в Британії, або в інших країнах Європейського Союзу, вони стали більш активними? Тому що це теж елемент боротьби. Ну, ви ж бачите, те, що я казав, да, зараз, чому зараз піднялось питання північних потоків? Саме для того, щоб знизити підтримку саме Німеччини, перш за все Німеччини, яка є лідером в Європі по допомозі України, військовій допомозі України. Дуже багато консерв. І я вам скажу, що вони, деякі з них, на жаль, фінансуються колишніми нашими громадянами, біглими, що називається. І я, повертаючись з Сполучених Штатів, від конгресменів Сполучених Штатів чув про те, що ось тут бігають лобісти, розповідаючи, наприклад, про ту саму ситуацію з забороною Московської церкви, що так, це насправді не боротьба з загрозою ФСБ чи розповсюдженням сіткою ФСБ в Україні, а це боротьба з вірою. Хоча це неправда абсолютно. І насправді вони активізувалися, їх багато, і ми ось цю гібридну війну, ну, десь, чесно кажучи, ми і програємо, тому що нас не так багато в медійному просторі на сьогоднішній день. От зараз з Курськом, да, ми вийшли, але Україна і війна в Україні там сходить з перших шпальт. Тут, ну, рішення, от про яке ви згадали, воно тільки сьогодні було ухвалено Верховною Радою. Тобто ви, да, прогнозуєте, що зараз активізуються оці от... Вони активізувалися, але, чесно кажучи, це, знаєте, перебільшення про те, що пересічним американцям цікаво, що відбувається в церкві в Україні, по-перше. А по-друге, спілкуючись з багатьма республіканцями, там, моїми друзями в Конгресі, вони говорять всі майже одне те саме. Так, є певні там ізоляціоністи чи певні люди, які завжди були проти України, вони вкидають ці меседжі. Але абсолютно більшість розуміє, що це ваше внутрішнє питання, і вам його вирішувати, і як захищатися від того ж самого ФСБ. Ігоре, дякуємо вам. Ігор Дякую. Чернів, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем нашої студії.